Телефонні шахраї тероризують жителів області. Правоохоронці просять попередити про це своїх рідних та близьких. Незважаючи на численні застереження, як не потрапити у пастку мобільних шахраїв, жителі краю продовжують віддавати чималі кошти аферистам. Схеми і сценарії можуть бути різними, але мета завжди одна – виманити гроші. Найчастіше, як свідчить статистика, шахраям вдається обдурити пенсіонерів та людей похилого віку. Старенькі готові віддати останнє, аби допомогти своїм рідним. Як правило, в нічний період часу невідомі особи телефонують до них на стаціонарний номер та повідомляють, що вони працівники міліції, а їхні родичі потрапили в ДТП. У зв'язку з цим невідомі вимагають від потерпілих грошові кошти. В подальшому, коли потерпіла збирає певну суму, невідомий говорить, щоб вона винесла грошові кошти на вулицю, після чого приїжджають їхні спільники та забирають вказані гроші. В чергову пастку аферистів потрапив і 75-річний мешканець обласного центру. Зловмисники видурили у пенсіонера усі його заощадження. Тривожний дзвінок пролунав у квартирі потерпілого близько 22 години. Дідусь підняв слухавку і почув, як йому здалося у той момент, голос онука. Той повідомив, що збив дитину і потрібно 3 тисячі доларів. Я кажу, я де маю такі гроші? А що ти маєш? Я кажу, ти що я там маю? Маю 2 тисячі тих гривень. І, а потім кажу, ще 200 доларів цього. Ну, туди і то, і добре. То є, він зараз він під'їде до тебе і зв'яжешся, і ти віддай ті гроші. До чоловіка приїхав молодик у шкірянці та кепці. Гроші потерпілий передавав у під'їзді. Пенсіонер повернувся до квартири і лише тоді вирішив подзвонити до онука. Я за яких пару минут дзвоню до свого. Він каже, я сплю в хаті. Та що ти? Що тоді? Та що ти не міг позвонити на міліцію? Каже, відняло мені розум. Не знаю. І на тим все скінчив. Після того я подзвонив в міліцію зразу. І вони приїхали, я їм то розказав. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці розшукують зловмисників. Однак розкрити такі злочини вкрай важко. У зв'язку з вищенаведеним хочу звернутися до жителів міста Тернополя з наступним проханням. Ні в якому разі не передавайте грошові кошти невідомим особам, які представляються працівниками міліції і вимагають від вас грошові кошти в телефонному режимі за допомогу вашим родичам. В першу чергу зателефонуйте до ваших родичів, поцікавтесь і впевніться, що з ними все нормально. Поради від правоохоронців незмінні, але дослухайтеся до них та поширте інформацію серед ваших родичів, знайомих та людей старшого віку. Не слід впадати в паніку та поспішати виконувати умови аферистів. Ніколи не називайте ім'я родичів. Запитайте в абонента, що телефонує, прізвище, ім'я, дату народження своїх рідних, адже шахраї зазначеною інформацією не володіють і ваш номер набрали випадково. Перш ніж передавати комусь гроші, з'ясуйте, де близька людина знаходиться у даний момент. Прийдіть у відділок міліції або зателефонуйте на лінію 102 і поцікавтеся, чи затримували родича. У будь-якому випадку передзвоніть тому, хто потребує вашої допомоги. Якщо ж ви раптом стали жертвою такого виду шахрайства, то одразу звертайтеся в правоохоронні органи, оскільки по гарячих слідах встановити таку особу легше і, відповідно, легше буде допомогти вам.